Віка – одна з двох студенток, що 24 листопада 2013-го вийшли на головну площу Кіровограда у знак незгоди з діями президента. Тоді дівчата закликали у соцмережах та через інтернет-ЗМІ кіровоградців прийти на мітинг в центрі міста. В Києві я дізналася, що відбувається власне з новин, і я дуже хотіла поїхати, але були певні обставини, і я не могла поїхати. І ми з подругою дивились ці новини і вирішили, що ми маємо щось зробити в нашому місті. Зараз на тій самій площі Віка згадує події дворічної давнини та Віктора Чміленка, героя, який загинув на Майдані Незалежності в Києві. Це втрата. Я не хочу говорити пафосних слів. Це просто зразок сміливості, зразок справжнього українця. Саме з вшанування пам'яті Героя Небесної Сотні з Бобринецького району, Героя України Віктора Чміленка, у День гідності розпочались урочистості в Кіровограді. На названі в його честь вулиці керівники міста та області, військові та пересічні кіровоградці поклали квіти до пам'ятної дошки. Ті, хто знав Віктора особисто, кажуть, чоловік завжди мав активну проукраїнську позицію, тому під час Євромайдану став одним з перших кіровоградських активістів. Це його була життєва позиція, він завжди такий був. Він неодноразово приймав участь у всіх таких демократичних заходах. Неодноразово боровся там вже з місцевою владою. Ми їздили туди, як кажуть, йому його підтримували. Він приймав активну участь з 2004 року. Абсолютно, це послідовна його була позиція життєва. Такі люди завжди попереду. Після покладання квітів сотні кіровоградців зібрались на головній площі міста, яка після революції Революції Гідності носить назву Героїв Майдану, щоб провести панахиду за загиблими на Майдані та вшанувати їх хвилиною мовчання. Разом з містянами за загиблих молились і очільники Кіровоградщини. Два роки тому, коли, на жаль, так трапилось в історії, що одна людина прийняла рішення змінити хід розвитку нашого суспільства і той європейський курс, який країна мала, який за яким вона жила і рухалася, був в один день змінений тим, що не була підписана угода з Європейським Союзом. Відповідно, це не могло задовольняти більшість людей. Вони почали говорити «ні», це розпочалося із молоді. І саме ці події призвели до того, що власне країна змінила і владу, і врешті-врешт добилася того курсу, європейського курсу, за який стояли наші люди два роки тому. Вже ввечері так само на площі Героїв Майдану активісти Кіровоградського Євромайдану організували вічі так, як робили це два роки тому. На акцію відгукнулись до 300 кіровоградців. Серед них і один з активних учасників Євромайдану – фермер з Бобринеччини Олексій Цокалов. Вважає, революція мала показати українцям шлях до свободи. А вже чи користатись ним люди мають вирішувати самостійно. Скільки людина понесе цієї свободи, волі, гідності, от наскільки це й буде. Не можна людину силувати, візьми і неси. Не буде це природньо і воно в багатьох випадках це не відбудеться. Серед учасників віча є й бійці-добровольці, які після 3 місяців протистоянь на Майдані пішли боронити батьківщину тепер вже від зовнішнього ворога. Я з Майдану пішов на фронт, воєнкомат мене не взяли. Хлопці подзвонили, що формуються батальйони в Києві, так як от Азов, Донбас. Золоті ворота. Під час вічі, яке так само, як і першу місцеву акцію протесту організувала Вікторія Гапоненко, євромайданівці згадали, як все починалось в Кіровограді. Ми зібралися, насправді було спочатку небагато, і спочатку це була одноразова акція. Ми навіть на Фейсбуці створили групу, яка була подією на один день. Ніхто не знав, що це затягнеться на 3 місяці, що треба буде вийти, це була неділя, що треба буде вийти в понеділок, вівторок, середу, четвер, п'ятницю і так 3 місяці. Для тих, хто змерз поряд зі сценою, організатори розмістили великий самовар з чаєм. Той самий, що стояв тут 2 роки тому під час Євромайдану. Кожен день тут були. Крім цього, зігрітись можна було і біля бочки з вогнем. Вона – ще один символ Майдану. Це бочка – це нагадування, що от вогонь боротьби, він повинен бути завжди в нас. Щоб ми зрозуміли, процес самоочищення повинен почати з себе. І оця бочка – як такий символ, як згадка. Про начало, я називаю начало визвольної боротьби, боротьби з корупцією, боротьби за краще життя. Окрім виступів, тим, хто зібрався на вічі, показували і відео з подій дворічної давнини, як в Кіровограді, так і в Києві. Ми втомились, як ніколи зими. Під
Кінець мітингу, що тривав півтори години, учасники за традицією розгорнули кількаметровий стяг. Вікторія ж вважає, через два роки після завершення протистояння на Майдані говорити про фінал революції ще зарано. Революція насправді ще не закінчилась, і говорити про те, задоволена я чи не задоволена результатами, ще зарано, мені здається. Все ще продовжується, і все в наших руках, і ми кожного дня маємо змінювати країну. Яна Семенюк, Олександр Донцов, «Погляд».